Черговий шпигун. Журналісти-розслідувачі видань Der Spiegel та The Insider викрили ще одного агента Кремля в Європі. Цього разу в Німеччині. Ним виявився помічник депутата Бундестагу, який мав вільний доступ до німецького парламенту. Тетяна Логунова дослідила цю тему. Російський шпигун у стінах німецького Бундестагу. Журналісти-розслідувачі стверджують, вони викрили співробітника парламенту Німеччини, який, ймовірно, співпрацював із російськими спецслужбами. Він не депутат, а помічник парламентарія від «Альтернативи для Німеччини» – опозиційної ультраправої партії, яку вважають проросійською. Це Володимир Сергієнко, політолог та письменник українського походження, який, за даними ЗМІ, нині має три паспорти – український, російський та німецький. У поле зору розслідувачів Володимир Сергієнко потрапив торік. Улітку в розпорядженні журналістів опинилося листування помічника депутата з таким собі Олексієм. З ним Сергієнко обговорював підготовку позову від «Альтернативи для Німеччини» до Федерального конституційного суду. З вимогою визнати рішення уряду про передавання Україні бойових танків неконституційним, бо його ухвалили без обговорення в парламенті. Нині, через півроку, журналісти з'ясували, з ким листувався Сергієнко. Таємничим Олексієм виявився співробітник 9-го управління 5-ї служби ФСБ Ілля Вячтомов. Саме з ним Сергієнко обговорював підготовку позову і просив гроші на організацію процесу. Зі своїм імовірним куратором Сергієнко узгоджував і інші ініціативи. Наприклад, текст листа папі Римському про гоніння християн в Україні. Його потім відправив понтифіку один із депутатів від «Альтернативи для Німеччини». Або виступ на сесії ПАРЄ, в якому ультраправі німецькі політики звинуватили українську владу у переслідуванні вірян православної церкви Московського патріархату. Сам Сергієнко вже заявив, що він не працює і ніколи не працював на російські спецслужби. Утім, у Бундестазі йому не повірили. Його перепустка у стіни парламенту заблокована, а прокуратура Берліна перевіряє, як він отримав німецьке громадянство, маючи два інших. Україна ж свою позицію щодо Сергієнка сформувала задовго до цієї історії. Вже понад рік він під санкціями за поширення наративів Кремля і участь у російських пропагандистських телевізійних ток-шоу. Це вже друге гучне викриття ймовірного агента Кремля в Європі за тиждень. У середу журналісти-розслідувачі оприлюднили схожий матеріал про депутатку Європарламенту Тетяну Жданок. Представниця Латвії в цьому органі роками листувалася з куратором з 5-ї служби ФСБ і теж узгоджувала з ними свої проєкти з лобіювання інтересів Росії. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.